Переважно актори бути в тіні не люблять, а вони у ній працюють. Учасники театру «Тіни» Fireflies за допомогою світла і темряви творять цілу історію. Вимикається прожектор і перед очима глядача різні країни, тварини і навіть космос. Якщо дивитися на наші постановки, ви бачите, що у нас не тільки фігури, фігури, фігури. У нас є повністю якась історія, яка переходить в іншу історію, як в Shadow Space. Ми створюємо якісь любовні сцени, в нас теж є злі персонажі, а також багато таких речей, які створюють картинку і створюють сюжетну лінію, і створюють історію всієї постановки. Глядачів та акторів розділяє проектор. Команда театру дозволила показати вам, як все виглядає з іншої сторони. За лаштунками кожен актор і кожна річ має своє місце, фігури продумані до деталей. Однак учасники театру зізнаються, працювати по ту сторону екрану і не бачити глядача доволі важко, адже незрозуміло, як він в цей момент реагує. Чекаємо, що буде в кінці, коли вийдемо. Тому що якщо ми бачимо, що зал стає, це значить все. Ми вже зрозуміли, що якщо на Західній Україні зал стає, то це значить дуже-дуже класно, похвально. Загалом театр «Тіней» поставив близько 58 світлотіньових постановок. Організатори театру кажуть, робота кропітка. Програму «Shadow Space», з якою і приїхали в Тернопіль, загалом готували упродовж 3 років. Колектив молодий, тому попереду ще багато планів. Ми хочемо об'їздити весь світ з постановками, які ми створили. Та в основному ми навіть зараз в Тернополі ми закінчуємо постановку, пов'язаною з зараз українською ситуацією, тому що ми стараємося нести у світ українську культуру, якби розповідати глядачу, що ми бачимо, і для нас це дуже важливо. І тому, якщо ми кудись їдемо, ми завжди кажемо, що ми українці. Невдовзі соціальну постановку про війну побачать і за кордоном. Актори збираються включити її до програми під час виступу в Болгарії.